Ведіть свою активність, займайтеся нею регулярно і побачите, як ваше життя зміниться на краще. Сьогодні, друзі, 3 лютого, 26 рік. На кухні в мене 16, хоча я щойно готувала. Тобто жар від плити йшов, але 16. Всім привіт! Сьогодні 3 лютого 2026 рік. Сьогодні вівторок. І я вітаю вас на моєму каналі. Друзі, іду з роботи і думаю, що ж приготувати. Тому що в мене є овочевий супчик, в мене є червона рибка засолена. Думаю, а що на десерт? Ну, з чайком, з кавою. Хочеться щось таке смачненьке. Коротше, друзі, будемо з вами зараз готувати млинці. Млинці дуже прості. Ви вчора звернули увагу, що в мене була повна фруктовниця яблук червоних, айдарет, по-моєму, сорт. Вони солодкі. І я вирішила зробити млинці з яблуком і з родзинками. Прошу до уваги. Сьогодні хочу приготувати млинці з яблучком. Звичайні млинці. Дуже легко, швидко. Яблуко. Так, яйця помила, я завжди мию. Оливкова олія для жарки. Родзинки залила кип'яточком. Обов'язково я це роблю, щоб вони розм'якли. Борошно звичайне. Розпушувач і ванільний цукор. Оце і всі інгредієнти, друзі. Натираю яблука на крупну терку. Це дуже швидко робиться. Раз, два і готове. Як вам показати? Ось так, мабуть. Так. Буквально за 3 хвилинки, ну 4. Ви натираєте ці яблука і все. Пів справи готово. Бо це, знаєте, швидко, зручно і смачно. Так. Угу. Зараз покажу вам. Ось що маємо. Яблучка потерли. Тепер дивимося. Бачите, ті вже окислилися, ці ще свіженькі. Так, зараз додаємо борошно та інші інгредієнти. Зараз все вам буду показувати. Просіюйте борошно. Ось воно, додаємо в яблучка, борошно, додали. Так, тепер беремо яйця туди. Зараз я подивлюся, скільки в мене. Так, 1, 2. Так, і. Дивлюся. Угу. Ну, нормально. Можна ще й 3 яйце додати. Яйцями млинців ви не споганите, тому що я таке готую без кефіру. Є млинці, що кефір додаю, і родзиночки. А є таке, в мене такий рецепт, що я без кефіру,
Або це в мене будуть кабачки, або це в мене буде яблучко. Ось я перемішала, вже воно таке, знаєте, стає. Чисто-чисто. Покажу зараз вам. Так, я вирішила третє яйце. Все-таки. Трішки ще борошна додала, буквально трішечки, тому що яблука зараз сік пустять, і в принципі воно буде таке, знаєте, жидке. Так, тепер розпушувач Етькер, доктор Етькер. Я завжди беру цю німецьку. Все я у них беру для випічки. Та у них і ванільний цукор, і все у них. Половинку розпушувача. Не всю пачечку, не всю. Акуратненько, дівчатки. Якщо у вас немає розпушувача, знаєте, що робіть? Звичайну соду берете, перевірено роками, не зіпсуєте. Не зіпсуєте. Так, розпушувач додала. Ванільний цукор додаю. Ванільний цукор. Сюди його. Та однієї вистачить. А тепер саме цікаве. Я ніколи у млинці не додаю цукор звичайний. Вони в мене без цукру жаряться. Вони ніколи не пригорають. Якщо ви додаєте цукор, ви повинні бути готові до того, що млинці підгорять. Рано чи пізно на сковорідці. Вони будуть темно-коричневого кольору. Нам це не потрібно. Так. Ну і що ще нам залишилося? Так, це родзиночки. Так, родзиночки уже і помилися. Я вам показувала, да? Родзиночки в кип'яточку. Промиємо їх. Так. Навіть стоїмо 1 хвилинку буквально. Ось родзиночки. Так, і все. І будемо зараз робити ці шедеври. Я ж кажу, дуже швидко. До чаю якраз саме те. Я давно млинців не робила. От. Якраз добре. Так, мішаю це все. Отже, тут в мене яблука. Ви бачили, скільки штук яблук. Тут у мене борошно. Тут у мене 3 яйця і 250 грамів родзинок. Я люблю, щоб багато було родзинок. Так, і ще сіль. Цукор я не додаю, а от сіль обов'язково. Так, сіль я завжди отак от рукою, для того, щоб відчувати, скільки я її додала. Так. Ви скажете, Аріно, а як же так без цукру? Будуть не цукрові, не солоденькі. А ви ж візьмете мед, а може ще візьмете сметанку. І можна трішечки посипати зверху цукром ту сметанку на млинці. Да? А в сам млинець не обов'язково для жарки додавати цукор. Це секрет, який не всі знають. Ну, я вам розказую, щоб у вас нічого ніколи не підгорало. І млинці, щоб були приємного кольору, а не чорні. Ото, знаєте,
Багато хто готує, так я дивлюсь на ютубі, аж підгорає. Ні, це нікуди не годиться. Ось, зараз на пательню і вперед. Так, наливаю олійки. Думаєте, я бачу, що я ллю? І зараз сюди відправимо наші млинці. Нюанс один, дівчата. Якщо млинець будете формувати як котлетку, в даному випадку це ось ці млинці, вони будуть рівненькі, красивенькі. Якщо просто ложкою будете накладати, вони будуть ось такі кострубатенькі, їжачки. Я вам показала два варіанти, який вам подобається більше, так і готуйте. Але в будь-якому випадку це буде дуже смачно. Бачите, я їх уже перевернула. Вони яскраво золотистого кольору, але не чорно пригорівшого. Да? От наш результат. Ще трішки і перша партія готова. Буду виймати на серветочку, на тарілочку. Ось вийняла. На серветочку поклала і продовжую далі смажити цю вкуснятину. Класнючі млинці з родзинками, з яблучком. Це друга партія. Друга партія. Вам вони не нагадують деруни? І смачнючі, і солодющі, а цукру ж не поклала взагалі. От що таке з яблучком і з родзиночками. Вони солодкі самі по собі. Друзі, 16:55 я завершила свою готовочку. Ось моя квіточка. Млинці яблучні з родзинками. Ой, зараз всі будуть їсти, коли повернуться, хто з роботи, хто з навчання, хто звідки. Ну, а я, як завжди, буду знімати пробу перша. Приготувала і зараз же ж буду смакувати. Поки що буду сама смакувати, потім мої прийдуть і оценять. Ну що, 3, покладу собі 3. Ось, смачно виглядає. Я буду без сметани, без меду. Вони дуже солодкі. Я один брала на пробу, коли смажила. Дуже солоденькі. От що значить яблуко і родзинки, друзі. Це дуже-дуже смачно і солодко. Так. І ось з чим я. Відгадайте, напишіть. Я люблю так. Я люблю з цим напоєм їсти млинці. Смачно. Друзі, ну а що зробилося сьогодні вночі? Так це просто. Це просто. Ми з Колею сьогодні вночі дивилися відео. І своє, і взагалі захотіли подивитися в YouTube, тому що немає ніколи світла тоді, коли ти можеш це робити. І ми вночі якось, ми лягли раніше, потім вночі просинаємося, подивилися трішки YouTube і лягаємо. Дивимося YouTube, а тут сигнал повітряної тривоги. І потім ми чуємо, що на Троєщині знову вибухи. Зараз 1:41, 3 лютого. Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття. Оце ж нещодавно дали світло. Ми лежимо, вночі дивимося YouTube, да? А воно грохає. Бахає, грохає, знову нас метелять. Я Колі кажу, скільки вони нас будуть уже метелить? Все, вибухи знову. Декілька днів було тихо, ну ми це знаємо вже, цю тактику їхню. Тихо було все, поки відновлювальні роботи велися. Тепер знову бахкають.
Оце така нічка. Ну і уже на ранок я дізналася, що 5 районів Києва зазнали оцієї атаки, і наслідки були. Це Деснянський, Дніпровський, Дарницький, Шевченківський і Голосіївський райони. Така атака знову. Тобто декілька днів тихих, тому коли вже, знаєте, багацько днів тихих іде, я вже готуюся, що треба вже готуватися до атак. Тому, в принципі, вже декілька днів тихих було, і я морально вже була готова, що ось щось трапиться. Тому вчора, коли я вам говорила тихої ночі, я аж язика собі прикусила, знаєте, тому що коли вітаєш своїх глядачів і бажаєш тихої ночі, обов'язково щось трапиться. Так що. Сьогодні мінус 10, хоча вночі було мінус 21. Вітру нема, тому мороз цей не відчувається. Я ж кажу, що поки що про прогулянки Києвом не йдеться, не хочеться мерзнути, знаєте, і ото лід кругом. Хоча у нас почистили, я вам хочу сказати, всі доріжки почищені повністю. І я вже з насолодою ходжу, тому що під ногами все чисто і вже льоду нема. Хоча в деяких місцях не розчищено, але там, де я ходжу, ті стежки всі почищені, ті дороги. Так що такі новини у нас. Друзі, поговорили з вами, показала вам свою готовочку. І що ще хочу сказати. Там дівчата запитували про колір помади. Це я вже буду в наступному відео. Тому що сьогодні мені ж треба ще зробити це відео. Хоч якийсь там невеличкий монтаж. І запускаю відео для вас. Щось треба ж знімати. Вирішила, все рівно ж стою. Вирішила готовочку свою сьогодні засняти. Хоча, якщо б я кожен день знаєте, заснімала готовку, було б, в принципі, уже кулінарний канал. Я його не хочу перетворювати на кулінарний канал. У мене канал – це дещо інше. Тому, друзі, а коли готовочка, нехай буде і готовочка. Ну що, мої дорогі, будемо на цьому ставити крапку. Ходіть здорові, щоб все було у вас добре. І па-па, до наступного відео.